глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Учасники російсько-української війни, родичі загиблих і волонтери взяли участь у ході захисників у Ланівцях. Її організували до Дня захисника України, який відзначатимуть завтра. У Тернопільському драмтеатрі відбулася третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини. Кого нагородили? Близько 40 ймовірних порушень виборчого процесу зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Тернопільщині. 120 пряників і майже сотню малюнків передали бійцям російсько-української війни вихованці Тернопільського дитсадка. Учасники російсько-української війни, родичі загиблих і волонтери взяли участь у ході захисників у Ланівцях. Вони пройшли від Центральної площі до меморіалу борцям за волю України. Там відбулася спільна молитва. За словами голови громадської організації воїнів АТОЛА Новеччини Стефана Брека, ходу організували до Дня захисників України. У ній взяли участь 50 людей. Як це було? Дивіться. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З портретами своїх загиблих чоловіків ходу очолили Світлана Коваль та Ірина Борисевич. Юрій Коваль загинув 20 лютого 2016 року на Донеччині, розповідає його дружина. Він був чесним, справжнім чоловіком, добрим батьком. В честь Юри назвали школу номер один. Ірина Борисевич приїхала з Малої Снігурівки. Її чоловік Василь Борисевич воював у 24-й окремій механізованій бригаді. Нам, як дружинам, приємно, батькам, мамам всім, що пам'ятають про наших рідних. Загинув він село Кримське, Бахмутська траса. Це був 31-й блокпост. Серед волонтерів – Валерій Собчук. Військовим на сході України він допомагає з 2014 року. Для мене це велике свято таке. Це означає, що ми єдині. Ми єдині і в нас спільна думка, спільна боротьба. Учасник АТО Сергій Маглюк прийшов на ходу зі стягом волинських патріотів. Мені це подобається, бо тому що я горжусь тим, що я українець, що я Волинь, що я навіть з Волинь. Коли почався Майдан, я вирішив підписати контракт. І я ні про що не шкодую. Я з 14-го року по 17-й рік був на сході і багато що побачив, але опять ж таки, хто ж як не я. Це насамперед ми не забуваємо. Не забуваємо наших предків, які воювали за незалежність. І ми продовжуємо цей рух, цю мету. Від 2014 року на сході загинули 7 військових з Лановеччини. Це добровольці та контрактники, розповів голова громадської організації «Воїни АТО Лановеччини» Стефан Брек. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Організували ходу громадська спілка «Рух ветеранів України», громадська організація «Воїни АТО Лановеччини», Лановецька районна організація Української спілки ветеранів Афганістану та волонтерський рух Лановеччини. День захисника України відзначають щорічно 14 жовтня згідно з указом президента від 2014 року. З 2014 року у російсько-українській війні взяли участь 350 жителів Лановецького району, каже учасник руху ветеранів України Дмитро Харчук. У Тернопільському драмтеатрі відбулася третя церемонія нагородження доброволець Тернопільщини. Це щорічний захід, під час якого відзначають бійців-добровольців, які брали участь в російсько-українській війні. Кого нагородили, Анастасія Чичко розповість. П'ятеро бійців-добровольців отримали орден «Лицарський хрест добровольця». Серед них Іван Хома каже, добровольцем брав участь у російсько-українській війні у 2014-2015 роках. Наша рота знаходилася весь час в районі Павлополя, це під Маріуполем. Ну так, степи, артилерійські обстріли, ну, головне встигати заховатися. Весело і змістовно проводив час в товаристві
цікавих і добросердних людей. На війні взагалі типово для солдата бути веселим і безтурботним, бо в такий спосіб намагається уникнути стресу. Двом добровольцям орден вручили посмертно. Відзнаку Ярослава Сташківа бійця 24-го штурмового батальйону «Айдар» забрала його матір Ганна Сташків. Жінка розповіла, її син загинув у 2014 році на Луганщині під час обстрілів. Йому було 37 років. Ми навіть не знали, що він поїхав на війну, аж він мені подзвонив: «Мамо, не переживайте, я знаходжуся на війні». Я кажу: «Славку, ти, може, обманюєш мене?» «Ні, мамо, я не обманюю. Послухайте, як стріляють в ніч, з першого на другого, він був на посту і його забив. Він був за такий українець добрий, що він життя віддав був, так віддав життя за Україну». Загалом нагородили 13 людей. Серед них бійці, добровольці, військові Збройних сил України, волонтер і військовий капелан. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вперше церемонію нагородження провели 14 жовтня 2019 року. Тоді відзнаки отримали 17 добровольців. Ще трьом такі нагороди присвоїли посмертно, каже співорганізаторка заходу Ружена Волянська. За її словами, засновник нагороди – доброволець айдарівець з Тернополя Іван Солдак. Організовують нагородження представники громадського об'єднання, учасників АТО Галичини та обласної ради. Вперше за 4 місяці на Тернопільщині зріс відсоток смертей від ускладнень коронавірусу. Раніше цей показник становив 1,2% від кількості хворих. На сьогодні він становить 1,3%. Розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу на Тернопільщині померли троє людей, в яких був ковід. Це чоловік віком 69 років зі Зборівського району із супутньою серцево-судинною патологією та цукровим діабетом. Наступна смерть – це, на жаль, чоловік 59 років з Кременецького району із серцево-судинною патологією. І ще маємо одну смерть – це жінка 77 років з міста Тернополя, у якої теж була серцево-судинна патологія. За словами епідеміолога, зріс показник захворюваності на 100 тисяч населення за останні 14 днів. За вчора, це перший день після тривалого двотижневого зниження цього показника, коли ми реєструємо його збільшення. Попередній показник складав 275,6, а вчорашній 284,8. Показник по місту Тернополю попередній складав 335,6, а вчорашній 344,2. Скоріше всього, що після тривалого періоду позитивної динаміки ми знаходимося в черговому або вступаємо в черговий підйом захворюваності в області. За добу коронавірус підтвердили в 258 жителів Тернопільщини. Це на 64 випадки більше, аніж вчора, розповів Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 75, найменше – одна людина – в Підгаєцькому районі, і жодного випадку захворювання не зареєстрували в Лановецькому районі. Володимир Паничев каже, завчора вірусологи провели 547 досліджень методом ПЛР. Одужання підтвердили в 256 осіб. Загалом, з початку пандемії в області зафіксували 16 245 випадків COVID-19. 11 262 людини вже видужали, 206 померли. Близько 40 ймовірних порушень виборчого процесу зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Тернопільщині. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. За її словами, це дані з початку виборчого процесу, який, нагадаю, стартував 5 вересня. Ольга Галушка каже, всі ці порушення стосувалися ведення передвиборчої агітації. Були зафіксовані
випадки з ознаками порушення вимог Виборчого кодексу, також Кодексу про адміністративні правопорушення, коли розміщувались агітаційні матеріали без необхідних вихідних даних. Вони потрібні також для того, щоб можна було відслідкувати, чи даний агітаційний матеріал проплачено з виборчого фонду. Тобто, хто відповідальний, де здійснювався друк. Крім того, було масово в місті Тернополі зафіксовано, коли агітаційні матеріали розміщувалися в заборонених місцях, це безпосередньо на зупинках громадського транспорту. Зараз ми вже на завершення агітаційної кампанії. Вона буде тривати до 24-ї години останньої п'ятниці. Як нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, на сьогодні до поліцейських Тернопільщини надійшло понад 70 повідомлень, пов'язаних з ймовірним порушенням виборчого процесу. Каже, наразі відкрили 6 кримінальних проваджень та склали 25 адмінпротоколів. Відповідальність за порушення виборчого процесу на цих виборах змінилася, розповів керівник Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Також є збільшення норми за безпосередньо непрямий підкуп виборців. Якщо раніше було до 3 років, тепер відповідно від 2 до 5 років. Або це обмеження волі, а позбавлення волі до 6 років. Це, що виборці, коли вони показують, демонструють свій бюлетень, чи в соцмережах, чи в приміщенні для голосування, також збільшено розміри штрафу від 5100 гривень до 8500 гривень, а було з 1700 гривень до 5100 гривень. Нагадаю, на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня, обиратимуть голів 55 об'єднаних громад та депутатів до 3 районних і Тернопільської обласної рад. Виборців на Тернопільщині 819 594, розповів Ігор Процик. 120 пряників і майже сотню малюнків для бійців російсько-української війни передали вихованці Тернопільського дитсадка номер 3. Гостинці підготували до Дня захисника України, який відзначатимуть завтра. Сьогодні пряники, продукти та засоби гігієни передали волонтерам, які повезуть їх на передову. Як це було, бачив Тарас Бурак. А для кого ми робимо ці прянички, ви знаєте? Отак діти, які навчаються в 3-му садку Тернополя, розмальовували пряники для бійців. На них зобразили прапор і герб України. Прикрашає пряники 5-річна Домініка Стецька. Це означає, що в Україні воля, що мама, тат і я, і брат живемо в Україні. Виготовлені пряники передають волонтерам. 5-річна Яна Гринчишин каже, солодощі для бійців розмальовувала вперше. Ми зі всіма дітками робили печиво, щоб солдати швидше захищали Україну. Артем Загурський з мамою теж передають пряники. Жінка каже, син розмалював солодощі для тата. Наш татко також військовий, перебуває на сході вже багато раз. І синочок із задоволенням для татка долучився до такої благодійної справи і зробив такі пряники своїми ручками. Розкажи, синочок, що ви робили? Для кого ви готували пряники? Для всіх татів, захисників, які захищають нашу Україну. Допомогу бійцям до Дня захисника України передають 4-й рік поспіль, каже завідувачка садка Ольга Довбенко. За її словами, акцію назвали «Гостинці для захисників». Вона розповіла, що передали окрім солодощів. Це різноманітні засоби гігієни. І пінки для бриття, і станки для бриття, мила, серветки, зубні пасти, пральні порошки, продукти харчування – це і олія, і макарони, і різноманітні крупи, різноманітні консерви. Різноманітні кави, чай, печиво, ну дуже-дуже багато. Десь протягом тижня ми проводили такий збір. Допомогу бійці отримають завтра, повідомив волонтер Василь Конько. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.